великі гроші – це велика політика. Цей вислів повністю підтверджується ситуацією, яка склалась навколо контракту між ДЕУ та АвтоЗАЗ. Не випадково про марки автомобілів так багато говорили на брифінгу, який був організований для журналістів у Міністерстві закордонних справ. У Міністерстві закордонних справ певно вистачає клопоту без проблем авторинку України. Але майбутня доля українського автолюбителя за останній місяць переросла у проблему зовнішньополітичну. Відтак, журналісти не втратили нагоди поцікавитись думкою дипломатів про наслідки шлюбу запорізьких автобудівників з корейською корпорацією ДЕУ. Експерти Європейської комісії вже визнали пільгові умови для концерну ДЕУ на українському ринку дискримінаційними по відношенню до інших автоконцернів. Але українська сторона стверджує, що пільги надавались не концерну, а конкретній галузі – галузі автомобілебудування. А втім, коли захищають внутрішній ринок, це завжди викликає нарікання зарубіжних виробників та їх політичних речників, зауважили тут. Хоча достатньо будь-якому іноземцю інвестувати у цю галузь більше 150 мільйонів доларів, і він без всяких проблем прийде на український ринок. Загалом же, настирливих журналістів попросили звертатися до профільних міністерств, які володіють вичерпною інформацією про ситуацію навколо концерну ДЕУ, у тому числі і міжнародною. А на розлогому майданчику перед колонадою МЗС грілись на весняному сонечку найрізноманітніші марки авто. Не було тут тільки українських. Чи зміниться ця картина ближчим часом, ми вирішили у самих працівників міністерства не цікавитись.